Добрий день. Урок літературного читання. Перш ніж ми розпочнемо урок, я пропоную вам читацьку розминку. Читайте, будь ласка, за мною. Чітко вимовляй виділені частини слів і читай весело та заклично. Дощику, дощику, зварю тобі борщику. В зеленому горщику горщик повернеться, дощик полинеться. Наступне. Шух, шуліка шугонув, до курчат у двір майнув. Тут Сашко стоїть уже, пильно квочку стереже. Грізну хмару громовицю розірвала блискавиця, і в ту ж мить гучний удар, мов гора упала з хмар. Чудово! Отож, сьогодні на уроці ви будете продовжувати знайомитися з творами українських поетів. Та згадаєте українську поетесу Ліну Костенко. Усім відомо. Відгадай, будь ласка, загадку. Хтось відкрив на небі душ. Повно на землі калюш. І на нас водиця лється. Як це явище зоветься? Вірно, дощ. Я неспроста придумала спочатку цю загадку, тому що зараз ми з вами згадаємо поета Дмитра Павличка. Це український поет, перекладач і літературний критик. І опрацюємо його вірш, який називається «Дядько дощ». Прослухайте, будь ласка, вірш. Дядько дощ стоїть над лісом, неба велетень сяга. Він сміється, мов залізом, дудонить га-га, га-га, одягнувся, мов на свято, запорізький в нього шик. Тучі – шапка сивувата, блискавки – червоний шлик, довжелезні срібні вуса люто вітер розвіва, і тремтить пшениця руса, і втіка за горб трава. Якщо ви звернули увагу, то у вірші є слова із зірочками. Одне із слів – шик. Це особлива вишуканість у манері триматися, одягатися. І шлик – це верх козацької смушевої шапки, яка звисає. Зараз прочитай, будь ласка, слова, правильно ставлячи наголос. Дядько, велетень, сяга, дудонить, запорізький, сивувата, довжелезні. Прочитай, будь ласка, ще раз слова самостійно. Тисни на паузу. Чудово. Зараз прочитай вірш ще раз самостійно, тільки уважно. І дай відповіді на запитання. Тисни на паузу. Чи уявляєш ти цей казковий дощ? Знайди слова, які передають звуки, барви, силу літньої зливи. Розглянь малюнок. Що нового він відкриває читачам? Як по-іншому ти б міг або могла назвати цей вірш? Добре. Зараз ми спробуємо скласти синкан до слова «дощ» із віршу Дмитра Павличка «Дядько дощ». Нагадаємо, синкан складається із 5 рядків. Перший рядок – тема, іменник. Друге – опис теми, тобто 2 прикметники. Третє – дія, тобто 3 дієслова. Четверте – фраза з 4-5 слів. І п'яте – висновок. Подивись, будь ласка, уважно на вірш. І з віршу склади синкан до слова «дощ». Тисни на паузу. У мене вийшов ось такий синкан. Отож, тема іменник – дощ, опис теми – великий сердитий, дія – одягнувся, стоїть, дудонить. Фраза – довжелезні вуса, вітер розвиває. І висновок – запорізький козак. Добре. Подивіться, будь ласка, на екран. Ось у нас українська поетеса, письменниця Ліна Костенко. Усім вона досить відома.
Зараз я пропоную ознайомитися трішки із її життям. Отож, народилася вона у 1930 році в місті Ржищеві на Київщині в учительській сім'ї. І свої вірші вона почала писати з дитинства. Образи віршів Ліни Василівни яскраві, несподівані, пробуджують фантазію читачів, добрі почуття. Пропоную вам ознайомитися із її віршем «Шипшина важко віддає плоди». Прослухайте, будь ласка, вірш уважно. Можете слідкувати за підручником, сторінка 128. Шипшина важко віддає плоди. Вона людей хапає за рукава. Вона кричить: «Людино, підожди! О, підожди, людино, будь ласкава! Не всі, хоч ягідку оближ. Одна пташина так мене просила. Я ж тут для всіх, а не для тебе лиш. І просто осінь, щоб була красива». Прочитай слова, правильно ставлячи наголос. Шипшина, хапає, рукава, підожди, оближ, пташина і ласкава. Тепер прочитай слова ще раз самостійно. Тисни на паузу. Чудово. Поміркуємо разом. Прочитай вірш самостійно, уважно і дай відповіді на запитання. Тисни на паузу. Чому так схвильовано, слізно Шипшина звертається до людини? Чи погоджуєтесь ви з думкою, що природа потрібна людям не лише для користі, а й для краси? У яких рядках сказано про це? Добре. Ми поговорили про два вірші. Один із них Ліни Костенко «Шипшина важко віддає плоди». А чи знаєш ти, що таке шипшина? Ось дивіться слайд, цікаво знати. Шипшина – багаторічний чагарник, який ранньою весною вкритий красивим рожевим кольором. В кінці літа, на початку вересня стиглими плодами. В народі цю рослину називають дика роза. Плоди шипшини підвищують імунітет, запобігає хронічній захворюваності, зміцнює серцево-судинну систему, допомагає в лікуванні цукрового діабету та інші. Чи знали ви, що шипшина має стільки властивостей, які допомагають людині? Добре, на цьому наш урок завершено. Домашнє завдання. В підручнику сторіночка 128. На ній цих два вірші. Один із віршів потрібно вивчити на пам'ять. Оберіть собі один, запиши коротке відео і відправ його у клас Доджо. Ну що ж, дякую за увагу. До зустрічі!